До дня місцевого самоврядування у міській раді стажерам довірили виконувати обов'язки міських чиновників. На півдня 15 студентів розподілили між різними службами та департаментами. Тема транспорту зацікавила Еліну. Вона вчиться на другому курсі університету імені Альфреда Нобеля. У молодіжній раді перебуває рік. Якось так вийшло, що із всіх департаментів, які мені запропонували, це був найцікавіший. Ми маємо дуже багато проблем з транспортом у Дніпропетровську, у Дніпрі, тому для мене це цікаво, хочеться задати багато питань і знати щось нове. Еліна зустрілася із директором департаменту транспорту Ігорем Маковцевим. Він розповів дівчині про специфіку роботи та свої обов'язки. І додав, що завжди охоче підтримує подібні пропозиції молоді, яку цікавить життя міста. Я завжди підтримую молодь в будь-якому випадку. Тобто це нормальний соціальний такий процес, коли люди, які займаються в даному випадку роботою, в даний рішають момент ці проблеми, тобто діляться цим опитом з молодежю. Я вважаю, це нормально взагалі і необхідно. Прекрасно пам'ятаю, як я там приймав должність, тобто це було достатньо психологічно тяжело, тому що на тебе там возлагається достатньо велика відповідальність за управління цілою сферою діяльності, яка непосредственно касається життєзабезпечення людей і взагалі життєзабезпечення міста. Коли ти береш образно людину, там, неподготовлено, но с определенными сферами, знаниями, начинаешь его показывать и ему вникать, он начинает в определенные направления, то оно уже ж так и уже ж не то страшно. Перше завдання для Еліни – ознайомлююче. У трамвайному депо номер 2 розповіли про історію підприємства. Воно є одним із найстаріших в Україні. У ремонтному цеху наочно показали, як реставрують рухомий склад громадського транспорту. Наступним кроком ми зараз будемо їхати на автопідприємство, показувати, як працює автомобільний транспорт в нашому місті, як проходять ремонти, випуски, таке інше. І потім ще невеличкий ексклюзив для нашої молодіжної ради. Наприкінці дня на спільній нараді з міським головою кожен учасник звітував про результати на посаді міського чиновника. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.